Так, група коренів з одиниці. Ну, давайте ще раз, якщо у нас є комплексне число С, я випишу цю формулу, яку вбити. Комплексне число С, яке дорівнює косинус фі плюс і синус і, да? То тоді і омега катів степені n дорівнює С, тобто ми шукаємо корінні n-го степеня з комплексного числа С, да? То тоді омега кати дорівнює чому? Корінь n-го степеня із R, косинус φ плюс 2πk поділено на n плюс i синус φ плюс 2πk поділено на n dk набуває значення від 0 до n без 1. Ось так, да? А що це те, що нам знадобиться. І так, позначимо через С з індексом n множину всіх елементів епсилон з поля комплексних чисел, таких, що епсилон в степені n дорівнює 1. Да? Тобто позначимо через С з індексом n множину всіх коренів n-го степеня з 1. Позначимо через С з індексом n, множину всіх корінів n-го степеня з 1. Значить, ну їх буде скільки? Кількість елементів множині С буде дорівнювати С, n буде дорівнювати n, так, за теоремою, правильно? І всі вони будуть елементи епсилон каті, які дорівнюють, оскільки у вас модуль, вочевидь, у вас модуль одиниці дорівнює одиниці, її можна написати, да? Аргумент одиниці дорівнює нулю, фі дорівнює нулю, значить його не буде. Тобто у вас епсилон каті буде мати вигляд косинус 2 пі ка поділити на n плюс і синус 2 пі ка поділити на n. Так? Де знову ж таки, k набуває значення від 0 до n без 1. Так, ну поставте на паузу. І так, значить, тоді епсилон кати дорівнює ось таким чином. Ну, зокрема, наприклад, множина коренів четвертого степеня з одиниці складається з яких чисел? Ну, якщо четвертий степінь, то ну, це буде скільки? Якщо кадр рівня 0, це буде одиниця. Якщо кадр рівня одиниці, це буде пі на 2, це буде і. Якщо кадр рівня 2, це буде просто пі, значить буде мінус одиниця, і тут буде мінус і. Ось у вас множина коренів С 4, да? Корінів четвертого степеня з одиниці. Так. Твердження 8. Воно у нас буде твердження 8. Твердження 8. Твердження 8. Значить, всі значення вкорення n-го степеня з комплексного числа С можна отримати, помноживши одне з цих значень на кожен з коренів n-го степеня з одиниці. Всі значення вкорення n-го степеня з комплексного числа С можна отримати, помноживши одне з цих значень на кожен з коренів n-го степеня з одиниці. Так, як його записати скорочено?
Давайте спочатку обговоримо, а потім запишемо. Насправді це є твердження, яке є аналогом теореми про накладання розв'язків. Пам'ятаєте, як вона звучить? Що якщо у вас система лінійних рівнянь є сумісною, то всі розв'язки цієї сумісної системи лінійних рівнянь можна отримати як суму одного розв'язку плюс загальний розв'язок відповідної системи лінійних однорідних рівнянь. Так? Оце є повний аналог цієї це твердження є повним аналогом теореми про накладання розв'язків, а саме у частині. У вас всі корені n-го степеня з комплексного числа c можна отримати, якщо ви знаєте якийсь один, і помноживши на всі корені n-го степеня з одиниці. Так? Так. Щас, як його краще за все записати, бо значить, ну, можна таким чином, якщо епсилон омега в степені e вирівнює c, да? Значить, омега – це корінь n-го степеня. Так, чи давайте, можливо, думаємо таким чином, щоб було так, так, так. Значить, нехай а, наприклад, да? Це множина всіх омега поля комплексних чисел, такі, що омега в степені n дорівнює c. Так? О. Да? Тоді для будь-якого омега із А існує епс, так, чекайте, ні, ще не так, значить, я просто дивлюся, як скорочено записати, да? І нехай давайте так, тау деякий фіксований елемент із А, так? Тао – деякий фіксований елемент із А. Тоді для будь-якого омега із А існує епсилон, звідки? Із СН такий, що омега дорівнює тау помножити на епсилон. Ну, скорочено, мабуть, можна записати ось таке рішення. Значить, якщо А у нас множина коренів n-го степеня з комплексного числа c, tau деякий фіксований корінь, то тоді будь-який корінь n-го степеня з комплексного числа c можна записати як оцей tau, помножений на деякий корінь. Словами, значить, всі значення корінь n-го степені з комплексного числа c можна отримати, помноживши одне з цих значень на кожен з коренів n-го, одне з цих значень на кожен з коренів n-го степені з одиниці. Да? Тобто, по суті, трошки інакше сформульовано словами, ніж ми записали. Оце в чому полягає, що ну, ми, давайте так, запишемо це, доведемо інше, але покажемо, що те, що ми довели, це якраз і буде те, що ми записали. Ось так. І так. Нехай Z це буде оцей деякий фіксований корінь
ну ладно, ми брали Тау, да, значить нехай Тау. Значить нехай Тау – це деякий фіксований корінь n-го степеня з комплексного числа С. Так? А епсилон, деякий корінь n-го степеня з одиниці. Тоді Тау помножити на епсилон степені n дорівнює. Чому це буде дорівнювати? Це буде дорівнювати Тау степені n помножити на епсилон степені n. Оскільки це поле, то операція добутку у нас є комутативною, ми можемо міняти місцями. Да? Тау епсилон степені n, це Тау епсилон помножити на Тау епсилон помножити на Тау епсилон n разів. Але оскільки добуток комутативний, ми можемо міняти місцями і прописати таким чином. Наша дивіться, що у нас виходить? Тау степені n дорівнює c, а епсилон степені n дорівнює одиниці. Да? Тобто це дорівнює c. Отже, тау помножити на епсилон дасть, також буде деяким коренем n-го степеня із числа c. Да? Значить, звідси що впливає? Звідси що впливає? Що тау епсилон також належить до множини А. Правильно? Тау епсилон також належить до множини А. Тепер розглянемо припустимо, що тау епсилон кате дорівнює тау епсилон ельте, де так, нехай тау епсилон кате дорівнює тау епсилон ельте. Що тоді? Звідси у вас випливає, Звідси у вас випливає, що епсилон кате дорівнює епсилон ельте. Чому так випливає? Зрозуміло чи ні? Яким чином? Оскільки це ми розглядаємо число, яке відмінне від нуля, так, то тау буде також число відмінним від нуля. А значить, для нього існує обернення. Так? Значить, ми можемо обидві частини рівності тау епсилон кате дорівнює тау епсилон ельте помножити на тау мінус першу. І ми отримаємо, що епсилон кате дорівнює епсилон ельте. Так? Ще одне таке зауваження, просто щоб ми зрозуміли. Щоб ми всі чітко розуміли, якщо ми беремо, наприклад, два числа ax дорівнює a і y, наші числа a, x, y будуть якими цілими, a відмінне від нуля, то з того, що ax дорівнює y, буде випливати, що x дорівнює y. Чому? До числа А оберненого немає. Ми розглядаємо кільце Z з операціями додавання і множення. Ну, Z у нас Z відносно операцію додавання і множення. Ну, хорошо, давайте запишу, щоб формально було зовсім на Z у нас задано операцію додавання і множення. Чому це виконується? Воно ж то правильно? Як доводиться? Дивіться, вся справа в тому, що тут оберненого немає. Але чим є Z? Ну, множиною цілих чисел, відносно операції додавання і множення, яку алгебраїчну структуру на утворення? Область цілісності. А в області цілісності у вас чого немає? Дільників нуля. Так, тепер дивіться, як оце довести? Що мати зробити? Мати все перенести в один бік.
і А винести за дужки. Так? І тоді що у вас виходить? Довбуток двох чисел дорівнює, двох цілих чисел дорівнює нулю, і одне з цих чисел відмінне від нуля. Значить, тоді обов'язково друге дорівнює нулю. Так? Тобто як рахувати в умовах, коли у вас немає обернення. Да? Тобто ми можемо скористатися тим, що те ставлене нульове, для нього існує обернення. А там ні. А тепер дивіться, значить, якщо епсилон карти дорівнює епсилон ельте, то звідси що випливає? І звідси впливає, що якщо К і L лежать в межах від нуля до N без одиниці, то звідси впливає, що К дорівнює L. Так? То звідси впливає, що К дорівнює L. А що це означає? Що це означає, що якщо епсилон у вас пробігає цю множину Cn, то та у епсилон попарно будуть якими? Різними. Правильно? Бо якщо не збігається, то у вас і епсилон збігається. А що це означає? Що множина та у епсилон буде пробігати? Точніше, елемент та у епсилон пробігає всю множину А. Да? А це якраз означає те, що ми говорили. Що всі значення можна отримати, помноживши одне з цих значень на кожен з корнів n-го степеня з одиниці. Так, хорошо, дивіться, є питання чи нема? Бо я відчуваю, можливо, трошки зараз сумбурно все це розповів. Теорема про накладання розділів. Для цього випадку як вона звучить? Що якщо всі корені n-го степеня з комплексом числа c, ви можете отримати, взявши якийсь один фіксований і помноживши на всі можливі корені n-го степеня з одиниці. А що ми показали? Що якщо ви берете якийсь корінь і множите його на корінь n-го степеня з одиниці, то ви отримаєте знову ж таки корінь n-го степеня з числа c. Так? Це перше. І по-друге, що якщо ви берете два різних корені, але їхні образи однакові, то і ці корені n-го степеня з одиниці будуть також однаковими. Тобто це означає, що скільки у вас буде корінів n-го степеня з одиниці, стільки у вас і буде різних коренів n-го степеня з c. А скільки їх корінів n-го степеня з одиниці n, і корінів n-го степеня з числа c їх також буде n, то це означає, що tau епсилон, якщо епсилон пробігає ці корені n-го степеня з одиниці, що це, оці числа прибувають ці корені n-го степеня із c. Да. Тобто це що означає? Який би епсилон я не взяв, я беру, точніше не епсилон, який би я омега не взяв би, я все одно на нього потраплю, оскільки у мене tau епсилон пробігає всі корені n-го степеня з c. Розуміли, ні? Час, щоб вас дали зараз хвилинку. Так. Дивіться, по суті, от що означає це співвідношення? Що означає це співвідношення? Це співвідношення означає, що якщо ви візьмете tau, помножите на всю множину cn, то це ви отримаєте множину a. Точніше, не множину a, а ось так. Включення, да? Оцей рядок. Оцей рядок, що означає? Якщо ви берете tau, це якийсь корінь n-го степеня з числа c, епсилон, деякий корінь n-го
орієнтовного степеня з одиниці, тоді, якщо ви всі корні орієнтовного степеня з одиниці помножите на тау, то ви отримуєте деякі корні з множини А, да? Деякі корні орієнтовного степеня з числа С. Але, тепер дивіться, оці мають вигляд який? Тау, епсилон, кат, да, і так далі. Якщо серед цих чисел оце є числа з цієї множини, правильно? Якщо серед них буде якихось два однакових, то це що означає? Якщо ви помножили на тау і вони виявилися однакові, що і першопочаткові були якими? Однаковими. А що це означає? Скільки, що у вас тут буде скільки чисел? N різних. Так? N різних чисел. А в множині А скільки чисел за теоремою? Також N. А що це означає? Множина, підмножина є множиною іншої множини і містить стільки ж елементів, скільки і сама множина. То що можна сказати про ці множини? Що вони рівні. Що вони рівні. Саша, правильно? Ну, зрозуміло чи ні? Тобто теорема доведена, да, який би омега із А ми не взяли, оця множина повністю покриває. Тобто, оскільки кількість елементів тау це N рівні кількості елементів в множині А, і вони з кінченням множини, да, то звідси що випливає? Що множина тау це N рівня множині А. Правильно? А це якраз означає, що який би елемент А не взяли, його завжди можна подати ось в такому вигляді. Тау помножити на якийсь корінь. Все? Наступила ясність? Хорошо. Питання таке, чи можу я оце витерпіти? Оце все, ну, тобто ми з'ясували саме твердження. Можна витерпіти доведення? Так, тепер наступна теорема 67. Теорема 67. Теорема 67. Запишу в коментарях. Хорошо, дякую. Ітак, теорема 67. Множина корнів n-го степеня з одиниці утворює мультиплікативну абелеву групу. Множина корнів n-го степеня з одиниці утворює абелеву мультиплікативну групу. Або мультиплікативну абелеву групу. Доведення. А що для того, щоб довести, скористаємося чим? К
Критерієм підгрупи. Правильно. А що у нас є групою? Ага. Ну, для того, щоб скористатися критерієм підгрупи, треба мати групу. Підмноженою якої була оця множина. Це множина самих чисел. Яких? Значить, це у нас поле. Так? Полі у нас. Що? Виконується в полі. У нас виконується яке твердження? Що мультиплікативна множина поля є що таке? Це без нуля. Так? Оце є мультиплікативна група поля. Множина всіх оборотних елементів. Так? І вона утворює групу. Пам'ятаєте, ми доводили, коли розглядали кільця, ми говорили, що множина всіх оборотних елементів відносно операції множення утворює групу. Пам'ятаєте було? Множина всіх оборотних елементів кільці, тобто це кільце і зірочка. А для поля, ми говорили в означенні поля, друга аксіома поля, аксіома 2 штрих, що кожен елемент є оборотним. Кожен елемент відмінний від нуля є оборотним, то ми по суті записали ось це. Да? Ми казали, що тоді просто для поля, друга аксіома записується, що P зірочка дорівнює P без нуля. А щось у нас є мультиплікативна група поля комплексних чисел. Це без нуля. Ну, далі. Чому це N є підмноженою C зірочки? Це n, очевидь, є підмноженою c, правильно? Це n є, очевидь, підмноженою c, ну, за означенням. Це множина усіх епсилон с, таких, що епсилон степені n дорівнюють одиниці. Але, що зрозуміло, що 0 до cn не належить. Чому? Бо 0 в степені n ніколи одиницю не дасть. Це дасть 0, а 0 і одиниця – це два різних елементи в полі. Так? А ще тому звідси випливає, що це n є підмноженою c зірочка. Правильно? Це n є підмноженою c зірочка. А що ж мультиплікативну групу ми знайшли для того, щоб скористатися критерієм? Так? Так. Далі, що ще необхідно? Щоб c n була якою? Не порожньою. Так? Ну, очевидь, одиниця завжди належить до CN. Наше звідси відбуває, що CN у нас не порожня підмножина. Так? CN не порожня підмножина. А тепер залишилося що зробити? Скористатися вже безпосередньо критерієм. Наші критерії, що ми беремо? Першому, для будь-яких елементів епсилон і тау, звідки СН, що у нас виконується? Епсилон степені n дорівнює одиниці і тау степені n дорівнює одиниці. Да? Звідси впливає, що? Що епсилон тау степені n дорівнює епсилон степені n на тау степені n. Аж нагадую ще раз і ще раз, що ця рівність ми можемо її записати лише тому, що у нас поле. Поле це виконується, що комутативність відносно множення. Якби у нас були ці елементи, наприклад, з матриці, да? Якби епсилон і тау були матрицями, то насправді це у нас могло б і не виконуватися. Тому що операція добутку матриці, вона не комутативна, да? Переставити не можна. А що це дорівнює, що епсилон степені n одиниця, тау степені n одиниця, 1 на 1 буде 1. А що здесь випливає, що епсилон тау належить до CN. Да? Наша замкненість відносно множення виконується, так? І має виконувати що? Замкненість відносно взяття обернення. Так? Наш для будь-якого епсилон із CN, епсилон степені N дорівнює одиниці. Так? Тоді що? У вас ми з'ясували, що 0 до С не належить, так? Тобто, якщо епсилон належить до С, то він не нульовий, так?
епсилон відміни від нуля, тоді що? Тоді існує епсилон мінус першому, так? Тоді існує епсилон мінус першому. Де він існує? Він існує в С. Так? І в С існує також який елемент? Епсилон степені мінус М також існує в С. Там ми можемо це епсилон мінус першому піднести до степені М. А тепер що зробимо? Обидві частини цієї рівності помножимо на епсилон в степені мінус n, да? Помножимо на епсилон. І маємо епсилон, що ми отримаємо? Що епсилон в степені n помножити на епсилон в степені мінус n, це дорівнює чому? З одного боку це буде дорівнювати одиниці, правильно? А з іншого боку, це дорівнює одиниці, помножити на епсилон в степені мінус n. І це буде дорівнювати чому? Епсилон в степені мінус n. Так? Епсилон в степені мінус n – це що таке? Це епсилон мінус першому в степені n. Да? І воно дорівнює чому? Одиниці. Значить, звідси випливає, що епсилон в степені мінус 1 також належить до cn. Тому що вони є також корінням n степені з одиниці. Так? Отже, критерієм скористалася. Отже, за критерієм підгрупи множина cn є мультиплікативною підгрупою мультиплікативної групи поля комплексних чисел. А значить, вона сама є групою. Причому, якщо мультиплікативна група поля є абеловою, то і будь-яка її підгрупа також є абеловою. Що і треба було довести. Так, доведення можна витирати? Тому що я хочу, щоб у нас все помістилося, щоб ці твердження не витирати. Можна витирати доведення? А що тепер дамо означення первісного кореня з одиниці. Дамо тепер значення первісного кореня з одиниці.